Традиційно, кожен рік, 29 квітня, мільйони людей загадують бажання і вірять, що вони обов'язково збудуться. Адже цей день вважають Всесвітнім днем побажань. Ой, ну всі знають, щоб був мир по всьому мирі. І щастя ж було. Зараз, як ніколи, важлива підтримка близьких. Ну так, підтримую всіх, і по телефону, і так зараз зі мною всі тут знаходяться. Найголовніше побажання, яке зараз об'єднує усіх українців, щоб закінчилась війна і над головою було мирне небо. Найголовніше бажання – це, щоб закінчилася війна, щоб настало над нами мирне небо, щоб всі переселенці повернулися до своїх домівок, щоб повернулися всі до нормального, звичайного життя, яким ми жили до війни. Щоб вороги покинули землю, а люди дихали вільно та могли бути поруч з сім'єю. Це єдине, що зараз турбує кожного жителя країни. Щоб вже закінчилась війна, щоб був мир, щоб всі люди повернулись до себе додому, в домівки, облаштували все і щоб всі погані люди покинули нашу землю. Немає особливого дня для піклування про рідних. Завжди треба піклуватися про свою сім'ю, про своїх близьких та любимих. Треба їх поважати і любити кожен день. В цей день кожен має змогу направити свої думки в позитивну сторону та приєднатися до спільного побажання. Щиро віримо, що разом ми переможемо. Побажати можу, щоб війна кінчилася, щоб все було у нас було вполучно, щоб ми жили як всі європейські країни. І слава Україні! Крім миру у світі нічого більше. Або мир був і більше нічого. То саме головне. Раз поки. А другий пак. Коли дожиємо до миру, то будемо бачити, що дає. Крім миру нічого, так вам кажу, як я.